Напередодні вихідних у Слов'янській школі мистецтв відбулася дитяча театралізована вистава «Як на ярмарку у нас». 40 дітей різного віку вміло перевтілювалися і представляли увазі глядачів різноманітних казкових героїв. В центрі подій ярмарку – інсценовані жартівливі гуморески та варіант відомої казки «Федорини гори». Конфлікт між Федорою, посудом та хитрим тарганом після мітингів та судових засідань було вичерпано, і казка мала своє законне щасливе завершення. Це не перша вистава, яку підготував театральний клас Слов'янської школи мистецтв, але нововведенням стало залучення вокального та хореографічного класів школи. Критично оцінюють маленькі артисти свій виступ, а глядачі не приховують своїх емоцій. Були якісь ошибки, недочети, але, мені кажеться, все було на ура. Понравилось дуже цікаво, дуже зрелищно, всі постаралися. Медведь понравився. Що тобі понравилось? Розкажи. Медведь. Нравиться, почаще би такий, щоб люди собирались, весело. Керівник театрального класу школи мистецтв і режисер вистави Марк Ахмедов вдячний усім, хто допоміг йому поставити півгодину дитячу виставу і надані долею можливості брати участь у вихованні дітей. Мені повезло, тому що такого талантливого колективу, як підібрався у мене, ні у кого нет. Самое лучшее – это мои. Театралізована вистава «Як на ярмарку у нас» відбудеться скоро і у Краматорську. 16 квітня вона братиме участь у конкурсі «Хочу на сцену». Бажаємо виставі успіхів, завоювати серця краматорчан і повернутися додому з перемогою.